запрошую вступити на цей рушник. На щастя, на долю та на добро. Тепер ви подружжя. Каріна та Єгор Бринських – інтернаціональна пара. Вона з України, він із Росії. Молодята розповідають, познайомилися півроку тому у соціальних мережах. Ну, в інтернеті познайомилися. Благодаря книгам. Да. Я читаю, він читає і нас просто це об'єднало. Я приїхав з Росії, вирішив часу не витрачати, оскільки ми дуже покохали одне одного. Дату, кажуть, обрали спонтанно. Ми просто хотіли одружитися саме в цьому році. І дати, які були вільні, ми з них і вибрали 29-х. Взяли шлюб у високосний рік і Станіслав та Христина Андрієнко. Кажуть, для них весілля – спосіб завершити цей рік приємною подією. 2020 рік достатньо важкий для нас всіх і для країни взагалом. Але якось захотіли щось таке гарне зробити, яскраве свято, чимось прикрасити цей рік, який вже уходить, щоб і радість принести. Працівниця прозорого офісу Оксана Роздорожнюк розповідає, цьогоріч послугою «Шлюб за 24 години» скористалися переважно українці, які працюють за кордоном. Хтось застряг через пандемію за межами України. Приїхавши сюди, змогли одружитися швидко. Це теж важливо, адже коли, наприклад, люди приїжджають з Польщі, щоб встигнути вступити до шлюбу і вже жити у шлюбі, їхати далі чи на роботу, чи залишатися тут, вони мають на це можливість. Додає, триває церемонія від 5 до 20 хвилин. Коштує така послуга 2,5 тисячі гривень. При собі достатньо мати паспорти. Українські паспорти діючого зразка, якщо це пластикова ID-карта, паспорт, то обов'язково має бути ще витяг про прописку. Попри те, що працюватимуть до 31 грудня, сьогодні – останній день реєстрації шлюбів за добу у цьому році. Наступні пари записалися на 5 січня уже 2021-го. Тетяна Щегловська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.